Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила! Після низки вибухів на військових складах та аеродромах в окупованому Криму місцева влада почала панікувати, незважаючи на запевнення, що півострів знаходиться. Під надійним куполом ППО окупанти у Севастополі вирішили підготуватись до бомбардувань. Про що свідчать нервові дії окупантів, як рух оперу в Криму допомагає українській армії і чому саміт Кримської платформи буде дуже важливим для деокупації півострова. В ефірі Апострав ТВ розповів колишній представник президента у Криму Борис Бабін. Там є паніка, прихована та відкрита. Відкрита. Паніку видно серед самих колаборантів, особливо дрібної ланки. Також вона спостерігається серед російських військових, які чудово розуміють, який насправді стан ППО на півострові, а також ситуацію зі скупчення сил та засобів агресора. Колаборантам дуже довго розказувати, що півострову нічого не загрожує, а сьогодні вони бачать, що це не так. Крім того, вони не готові до конфлікту та форс мажорних ситуацій. Фейковий губернатор піарився на зразковому бомбосховищі, але насправді ситуація з сховищами там дуже погана. Інфраструктура. Криму, особливо за умов його тотальної мілітаризації, дуже вразлива, і будь-які необережності. Так їх назвемо, гра з сірниками біля складів з боєприпасами, біля аеродромів, можуть призвести до дуже сумних наслідків і окупанти це розуміють. І на сьогодні їх завдання не допустити масової паніки, але та незграбність, з якою вони це роблять, призвела до того, що вони стали основним генератором паніки на півострові. Люди бачать, що їхні заяви не співвідносяться з реальністю, коли про вибухи в Новофедорівці казали, що це гра з сірниками, що ж. Жертв немає. А вони були потім щось інше, і люди читають це і розуміють, що інформаційна діяльність окупаційної влади не викликає жодної довіри. Коли російська влада починає якісь репресії, вони, як правило, заздалегідь планують певні інформаційні підстави для цього. От нещодавнє вбивство доньки пропагандиста Дугіна, класичний варіант, коли вони беруть якусь подію та одразу вимагають нових репресій. Там все настільки білими нитками шито, що це фактично заготовка для посилення репресивного тиску. Дійсно, коли почалися вибухи у Новофедорівці, в майському, каральні структури окупантів одразу виявили два осередки хизб ут та хрир. Але це виглядало так, наче їм треба було хоч щось показати. Вони знайшли декілька віруючих кримських татар. Хоча всі чудово розуміють, що вони за визначенням не можуть бути причетними, адже їхня релігія такого не передбачає. Тому це виглядало максимально незграбно навіть у середовищі колаборантів, які це сприйняли суто як фейк для галочки. Тому репресії можуть посилюватися, але тут окупанти самі будуть. Вигадувати якісь фейкові підстави у них це традиція. Люди побачили, що вирішення кримського питання не за горами, коли є позиція міжнародної спільноти, що звільнення відбудеться політико-дипломатичним шляхом. Це один вимір, коли ми бачимо широку агресію та віримо в українську перемогу, знаємо, що український солдат не зупиниться. На Перекопі це абсолютно інше питання, і ті люди, які були проукраїнські, а їх там більшість, які чекали в окупації на якусь віддалену перспективу українських прапорів у Криму. Вони на сьогодні розуміють, що це не така і віддалена реальність. Вони усвідомили, що слід щось. Робити, бо від них багато чого залежить, і це виводить ситуацію для них із ситуації якогось абстрактного. Очікування та внутрішнього збереження самосвідомості до якихось дій, а дії там є. Це дуже широкі кампанії листівок. Люди розписують стіни, громадський транспорт, палять машини колаборантів і це масове явище, яке окупанти замовчують. До зустрічі, глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.